війна артилерії дронів, ми наводимо артилерія. Ось, тобто на сьогоднішній день це єдині очі. Їх багато, але ми точніші. Так і воюємо. Насправді ми навіть чекаємо цього. Чому? Тому що ми займаємо певні панівні позиції зі свого боку. Вони займають панівні позиції зі свого боку. Якщо вони будуть там на своїх підготовлених позиціях і ми підемо на них, вони будуть готові до відбиття атаки. Ну, тобто з нашого боку будуть великі втрати. Якщо вони вийдуть добровільно з цих позицій для атаки нас, ну, тобто ми будемо вже на своїх. Ми зможемо їм дати всратися і потім контратакою забігти на їх позицію.